Терористична епідемія охопила не лише Донеччину та Луганщину. Буденне мирне життя більшості України завершується на Харківщині, за містом Ізюм. Далі, що ближче до Слов'янська, то більше здається, що ці мальовничі краєвиди забруднені радіацією. Регіон наче завмер, ані цивільних, ані машин. Лише військова техніка і карети швидкої час від часу порушують мертву тишу. Та коли назустріч колоні все ж їде легковик «Сміливець», його пасажири відразу починають телефонувати по мобільному. Найімовірніше відбувається злив інформації про пересування наших військових. Та це не єдиний спосіб, у який терористи отримують розвіддані. Постійно відчувається російське плече, а над позиціями АТО літають ворожі безпілотники, які нашим інколи вдається збивати. Хоча тут зібрані кращі кадри з усіх українських силових структур, витоки інформації можливі навіть з місць дислокації. На одностроях учасників операції немає розпізнавальних знаків, аби сторонні та терористи не зрозуміли, хто солдат, а хто офіцер. Головне, що кожен з них знає свою місію і виконує її максимально віддано. Керує усіма операціями перший. За ім'ям та званням його не називають. Тут майже немає шикувань і солдафонщини. Команди віддають у надзвичайних випадках. Майже щодня оголошують про ймовірність нападу на табір, тому навіть вночі автомат та бронежилет під подушкою. На блокпостах ворожі обстріли – звичне явище щодня. Попри те, що літо у розпалі, в зоні АТО може і припікати, і дощити. Тому камуфляж переважно іноземних армій, оскільки практичніший за наш. Краще мати комплект на зміну. Берці можна і вітчизняні, вони захистять ноги від невеликих осколків. Хоча кросівки не заборонені, у деяких місіях їм навіть віддають перевагу. Гроші тут не потрібні, більше цінуються сигарети, за якими не збігаєш до кіоску на КПП. Але підвищення виплат учасникам АТО на часі, для родин, годувальники яких поїхали викорінювати тероризм. Вони просять не показувати їхні обличчя, адже сім'ї деяких навіть не здогадуються про небезпечне відрядження. Розмови по мобільному скупі на емоції та факти, адже можуть прослуховувати. Місяцями ці чоловіки живуть в аскетичних умовах. Тепла ванна залишається десь у спогадах. Із розваг – вечірній перегляд новин. Зрідка виступають артисти. Харчування нормальне. З домашньою чи ресторанною їжею не порівняти, але подають її вчасно і достатньо, щоб бути у тонусі. Урізноманітнювати армійську пайку допомагають волонтери. На завдання та блокпости видають сухі пайки – українські і натовські. Вони щодня готуються до війни, але хто як себе проявить, покаже тільки бій. Бій, після якого у різні куточки України летять борти з 300-ми та 200-ми. Правда війни у тому, що якби добре не знав військову справу, яким би кремезним не був, куля чи снаряд не обирають. Тому виконуючи свій громадянський та професійний обов'язок, українським воїнам залишається сподіватись на удачу і покладатись на добру долю.